своїх виступах декани медичного факультету номер 1 Алла Волянська та медичного факультету номер 2 Денис Давидов привітали вступників та підкреслили, що метою освітнього процесу в ОНМЕДУ є підготовка висококваліфікованих і конкурентноспроможних на національному та міжнародному ринках праці фахівців в сфері охорони здоров'я на рівні високих стандартів якості. Декани запевнили, що університет сприяє створенню всіх умов для реалізації особистісного потенціалу людини, розвитку її творчих здібностей. Далі йшла корисна інформація організаційного плану. І з головного – навчальний процес буде проходити в змішаній формі. Дистанційне навчання відбувається на платформі Microsoft Teams. Заняття мають шестиденний режим навчання. Осінній семестр триває з 2 вересня по 30 листопада. Здобувачі вищої освіти отримали своєрідну дорожню карту подальших кроків з підготовки до навчального процесу. Так, студентам, що навчаються на бюджетній формі, необхідно терміново відкрити рахунки для отримання стипендії. А тим, хто зарахований на контрактну форму навчання, потрібно до 28 серпня цього року укласти контракт з університетом. Особливий акцент було зроблено на дисципліні та обов'язковому відвідуванні усіх занять, умовах відпрацювання пропущених та відповідальності студента за порушення. Наприклад, якщо пропуски занять складають 60 академічних годин на місяць без поважної причини, та здобувач вищої освіти має академічну заборгованість, яка перевищує 25% загальної кількості аудиторних часів в дисципліні, він може бути відрахований за порушення вимог освітнього плану. Окрім цього, на зустрічі було оприлюднене посилання на офіційні сторінки ОНМЕДУ. Надана контактна інформація для покращення комунікації між студентами та університетом, роз'яснення, як отримати студентські квитки та навчально-методичну літературу у бібліотеці університету. Після офіційної частини першокурсники розійшлися по групах та відправилися на невеличку екскурсію познайомитися з локаціями основних корпусів університету та один з одним. Щиро вітаємо зі вступом до Одеського національного медичного університету та бажаємо успіхів!